Дмитро Щебетюк – засновник громадської організації «Доступна.UA». Займається громадською діяльністю, багато подорожує, час від часу – автостопом. Грає на гітарі та пише музику у вільний час. У 2016 році був у резерві по стрільбі з лука. Любить природу, гори та море. Мрія – повернутися до музики. Дивись життя – дій! Дмитро у нашій студії. Дмитро, вітаю! Доброго року! Вітаю, доброго! А як настрій, як справи? Чудово, чудово. Вперше якраз побачив рекламку проєкту «Школа доступності». Ось так, можна сказати, прем'єра. Так. Отже, ми вже анонсували так, для наших глядачів, що це буде такий спільний проєкт. Розкажи, будь ласка, взагалі про проєкт «Доступна.UA», що це таке? «Доступна.UA» з'явилася в 2015 році, в листопаді. У нас такі за ці три роки сформувалися, вже майже за три напрямки діяльності. Це тренд доступності в Україні через нагороди. Ми перевіряємо заклади, даємо якісь рекомендації і разом з тим робимо звіти для людей з інвалідністю, щоб вони розуміли, чи зручно їм, чи незручно туди потрапити. Нормалізація інвалідності – це про те, щоб людей з якимось порушеним здоров'ям не вважали там чи то героями, чи то жалюгідними, а створювали рівні умови і доступ до всього. Ну і мотивація до активного життя – це якраз про автостопи, відеоблоги різні і так далі. Зміни стереотипів суспільства і людей з інвалідністю самих до себе. Ну, я так розумію, що фідбеки є різні, правильно? Так, ну зазвичай хороші, ми просто більше про хороше. Намагаємося в такій об'єктивно позитивній манері висвітлювати, тому що і до нас завжди дуже багато було таких наїздів і вимог зі сторони людей з інвалідністю, там, що ви нам всі повинні і так далі, і тому подібне. І все всюди погано, і ти це дивишся. Ну, навіть телебачення завжди звикло показувати, як все жахливо. І в мене після травми так думаєш, ти дивишся цей телек і думаєш, ти не його в баню кудись виходити, тому що там жах і недоступно все. Насправді в нас хоч і жах, і недоступно, але не так, аж все погано. І наш одна з цілей – змотивувати людей, показати, що є все ж таки хорошого, що можна виходити на вулицю. Ну, ось, Дмитро, ви в Миколаєві вже деякий час встигли пробути, так? Ми знаємо, що ви сюди приїхали перевірити Миколаїв на доступність. Наскільки наш Миколаїв є доступним? Так, ми тут з проектом Toaster, рейтинг доступності міст України за підтримки посольства Нідерландів. І це одне з 10 міст, яке ми обрали для цього тестового, такого, так мовити, режиму, тому що хочемо випробувати. Миколаїв сам, якщо вже ми перевірили 4 міста майже, то а Миколаїв все ж таки на третьому, бо є Херсон ще перед цим були, там все ж, мені там здається. Ну, це так. Ну, побачимо, ну, це результати, правильно? Це зараз моя суб'єктивна думка з того, що я побачив. От, але в цілому, от, бачили там на вулиці Соборні переходи правильні, класні, зроблені, понижені, а на іншому кінці зроблена вже тактильна плитка, неправильно, типу, під кутом поставлена до переходу. Вона має бути якби паралельно до дороги. І виходить, що там зробили трохи під кутом, того, що якимось, як виявилося вчора, що якимось активістам міста не подобалося, що от тротуар іде закручується, а ця тактильна плитка от врізається в цей тротуар. Перфекціоністи. Ніби так, ніби не гарно, але те, що це абсолютно непрактично і небезпечно, і порушення державних будівельних норм, це їм байдуже. І виходить, що через тиск цих активістів інші громадські активісти були разом з ЖЕКом були змушені зробити паралельно не до дороги цю тактильну плитку, а паралельно до тротуару, який іде криво, і виходить, що вона виводить десь на дорогу, а не на іншу сторону переходу. Це щодо людей. Я думаю, що тут насправді проблема наскільки в тиску, так? Тут проблема в тому, що людина не подумала про всі сторони цього питання. Ми спілкувалися, дізнавалися, це якраз про тиск, про те, що їм це не гарно. От, ну, з іншої сторони, знову таки, та ж вулиця Соборна найдовша, як кажуть, пішохідна вулиця в Європі. І, мабуть, найнедоступніша вулиця в Європі, тому що там височенні бордюри, і причому кожен перехід, фактично, ти не маєш з жодної сторони, де туди зайти. Типу, там є заклади якісь, вони відносно на одному рівні з тротуаром, є якісь пандуси, вони, я в лапках так показую, то що вони теж здебільшого не дуже ок.
Але ти туди не потрапиш, тому що там височенні бордюри. От прямо тротуари обділені, обгорожені, так би мовити. В місті відчувається автомобілоцентризм жорсткий. Тут для машин все, для людей нічого. Люди, мені було дивно, ми на авто приїхали, і тут пішоходи самі стоять оце довго, чекають, поки на пішохідному переході стоять, чекають, поки всі машини приїдуть. Та, і навіть не думають ногою. Мені це дивно, реально. Навіть в Україні вже там центр захід, якось в Україні це не так часто зустрічається. Люди переходять дорогу, а тут пропускають всіх машин, також бордюр. Знову-таки, це ще з радянського часу залишилися тротуар іде, то бордюр вниз, дорога для машини хороша, для пішоходи мають вниз-вверх пригати, скакати. З аптеками, до речі, от, порівняно з Франківськом, Тернополем, то в Херсоні і в Миколаєві значно краще. Тут вони все ж таки більш дотримуються норм. Значно більше дотримуються норм. Були здивовані приємно тим, що все ж таки чимало аптек. І порівняно з тим же Херсоном, все ж ми знайшли кілька облаштованих вбиралень, там заклади, які відносно доступні. Тобто є щось хороше, але роботи, звісно, дуже багато. Громадського транспорту фактично майже немає низько підлогового, і так само багато дуже саме маршруток, це є також великий мінус для міста. Рути, газельки. Перегони за свого пасажира. Це так, якщо коротко. Більш детально про це, до речі, друзі, буде йти мова і в сюжетах на Українському радіо Миколаєві під час ефірів, і також на телеканалі UA Миколаїв. Так, до речі, ви сьогодні будете продовжувати розповідати у програмі «Тема дня», тому, друзі, просимо, будь ласка, якщо будуть запитання, то ви зможете поставити їх нашому гостю. Про школу доступності пропоную розповісти. Школа доступності, так, виникла в нас постфактум, мабуть, вже після проєкту рубрики «Інклюзія» з телебачення «Торонто». Вирішили щось зробити теж своє, вже трохи набили руку, так би мовити, і почали, виникла ідея знову-таки якихось таких, так би мовити, повчальних штук, але теж в такому легкому форматі, щоб це було і легко дивитися, і разом щоб з тим... Не нав'язано, і разом з тим люди розуміли, про що це і чого це. Знову-таки та ідея ламання певних стереотипів щодо інвалідності, як спілкуватися з людьми, як там допомогти можна, того, що знову-таки, щоб не кидали там гроші, чи, не знаю, архітектурно також якісь такі базові елементи. Ми розповідали, там є 8 роликів, ми відзняли, буде. І в принципі, основна мета, знову-таки, зламати стереотипи в суспільстві, познайомити більше з цією темою, щоб люди не боялись, тому що в нас є тема, ця людина має якісь порушення здоров'я, я не знаю, як з нею спілкуватися, побуду старий, краще не буду, щоб не помилитися. Ми якраз розказуємо про ці всі штуки, як що краще і так далі. Люди чомусь якось вибудовують оцей бар'єр між собою, і якось це вони такі, я не знаю, як підійти, про що говорити і як взагалі спілкуватися. Це все в голові. Знаєте, візуальна штука. Людина, якби не бачила, що людина на візку там чи має порушення, вона би спокійно підійшла і заговорила там, якщо хотіла би там за природу, погоду, там кіно і так далі. А тут же візок, і візок, що робити? Чого почати? А чи дивиться ця людина кіно, а чи знає вона про погоду? Хоча людина так само ходить на вулиці. Знає, дивиться, грає на гітарі. До речі, пам'ятаю, що зазначила, що хочете повернутися до музики. Ще дуже полюбляєте подорожувати. Якраз зараз в рамках і проєкту, і ми так паралельно просто по можливості проводимо зустрічі мотиваційні про автостоп, подорож і так далі. І час від часу граю на гітарі, там хоча б якось задовольняти своє внутрішнє бажання. Подорожували цього року
В 17-му подорожував автостопом Україною і Білорусію, сам проїхав тоді там майже 3000 кілометрів, витратив $10 за 19 днів. Серйозно? І то й живши на широку ногу, так. Якби зекономив, привіз більше. От. А в цьому році їздив, в минулому році перепливав Босфор в протоку. От, а цього року автостопом подорожував Європою з товаришем. Ми так відвідали 10 країн, 30 днів каталися, взяли з собою на двох 100 євро перед виїздом, привезли додому 20. От, і... Це багато чи мало ви привезли з собою? На вас мало привезли. Тобто взагалі автостопом подорожувати, і це насправді дуже дешево. Так, це можна безкоштовно фактично. Якби ми знову таки більше економили, ми, можливо, привезли. Ну, не знаю, чи більше привезли, але все могло бути. Тому що в автостопі водії, які під. Ну, це тяжко, перше. Ну, особливо в тому режимі, в якому ми їздили, тому що фактично ми побували в 22 містах. Ступили ногою в 33, але побували так, побачили 22. Встигли. От і ми наші. Підписники голосували за наступне місто, в яке ми їхали. Тобто в нас було орієнтовно по 3 дні на переїзд і відвідання того чи іншого міста, конкретного, яке нас там відправили підписники. Ми не знали, де ми точно ночуватимемо, і тому також по приїзді тільки шукали або вранці побачили, ага, там Відень, до прикладу, Відень, шукаємо житло і так далі. Ну, тому і постійні ці темпи, ми іноді в наметі там 2 ночі ночували, переїжджали там з одного міста до іншого. Складно було, але дуже прикольно і те, що кажу, дуже дешево, тому що знову-таки, якщо заздалегідь підготуватись до того всього, є групи там українці в Італії, українці там. Тобто і... все спланувати, yeah. Розписати. Так, можна спокійно, по-перше, дуже класно якраз саме в українців зупинятися, які вже тривалий час там живуть, тому що вони можуть дуже багато всього тобі. Ну, це в принципі як каучсерфінг, там з іноземцями спілкуєшся, а тут українці тобі можуть одразу от, там, за свої 7-10 років перебування в Європі розповісти різницю в менталітеті, там, якісь особливості цікаві, іноді не завжди жителі того чи іншого міста можуть тобі розповісти, як українці ці якісь свої внутрішні висновки і я так думаю, далі. Це насправді зрозуміло, тому що коли ти живеш в своїй країні, потім ти переїжджаєш в іншу, тобі цікаво. А люди, які там жили, тому що вони звикли, воно є і є. Для них це вже буденне. Тут ще до того всього, що якби наші українці там приїжджають туди і довго. Якби ми їздили просто, за 3 дні ти нічого не зрозумієш про країну. І те класно якраз спілкування, тому що тобі видають мільйон інформації за один вечір. І ти такий, ти вже купу всього знаєш. Мені чим подобаються пригоди подорожі цим всім, бо це перша пригода, екстрім якийсь певний, непередбачуваність абсолютно. Перевірити себе. На витривалість таку. І з іншої сторони якраз про людей, про комунікацію з людьми, які завжди різних зустрічаєш, дуже цікаво це. Здається мені, принаймні, бо я людина, яка жодного разу не подорожувала автостопом, принаймні для мене це якось трошки дивно в тому сенсі, а якщо мене ніхто не захоче там підібрати по дорозі, або цей чувак ось в окулярах, він якийсь, я йому не довіряю і просто буде переїжджати повз мене. Перше, то завжди є такі люди, які там, я йому не довіряю там і так далі, але насправді ті, хто збирається брати автостопом людину там, чи відкриті до того всього, вони завжди візьмуть незалежно там в окулярах ти на візку, чи в шортах і в майці там ідеш з великим наплічником. Це люди здебільшого, які самі колись якийсь час подорожували автостопом, чи їх десь колись там підвезли. Ну, те, що ми запитували от в подорожах цих. А по Україні, Білорусі, коли подорожував, то мені здається, навпаки, те, що я був на візку, це балансувала тема. Тому що якби не був на візку, там, можливо, частіше фури зупинялися. Тут, на щастя, в нас була гармонія. Вони мені не зупинялися, я і не хотів, щоб зупинялися, бо все одно б туди не заліз. А з іншої сторони, часом мені зупинялись люди саме тому, що я на візку. Якісь там далекі родичі мали якусь травму чи ще щось, і вони такі, зупинилися, підвезли.
Тому тут якби ну ніколи не буває такого, що є це відчуття. У мене, от коли їхав вперше з Києва до Кам'янця-Подільського, ну і тоді так моя подорож закрутилася, я поїхав в Україну і Білорусію. Тобто я це не було сплановано? Так, це було абсолютно. Я за день до відправлення вирішив, що поїду автостопом до Кам'янця, я сам звідти родом і хотів поїхати в принципі. А потім якось так доїхав до Снятина, до Чернівців, там з подругою, потім мені запропонували до Луцька, там можна, будеш їхати якийсь там інший раз, будеш їхати до Луцька, там є в кого заночувати. Я думаю, та в мене є в принципі час, чому би зараз не поїхати до Луцька. Домовились там, потім Шацьке озеро, потім дивлюсь, я не хочу вертатися тими самими маршрутами до Києва. І плюс, якби Білорусь, у мене там товариш теж, думаю, окей, поїду в Білорусь через Мінськ до Києва. Дмитро, ви людина, яка бачила європейські міста, наостанок у нас залишається не так багато часу. Ось хотілося б дізнатися, наскільки Україна ось далека в плані доступності від Європи. І чи все у нас так погано? Чи можливо все ж таки в нас є хороше? Але є хороше, так. Ми рухаємося потихеньку, хотілося б швидшими темпами, але от за час існування ініціативи доступної все ж спостерігається пришвидшення цих темпів. Європейці, коли там з Польщі тієї ж приїжджають до нас, кажуть, ну от це там Польща 40 років тому Україна, 40-50 років. В цілому, я думаю, що ми все ж таки будемо пришвидшувати ці темпи і правильно робити, тому що у нас часом у тому ж Луцьку буває реконструкція, відбувається вулиця, але неправильно, при тому, що вже є все прописано. Але будемо сподіватися, що все ж таки, ну я знаю, що зараз приходять люди, які там і в урядове повноваження там справ осіб з інвалідністю. Якщо зайдуть саме ті люди, які змінюють все, то ми будемо рухатись швидше і краще. Тоді будемо чекати правильні зміни. Дмитро, ми дякуємо вам. Дякуємо за візит. Нагадаю, що про тему доступності ви зможете і подивитися на телеканалі UA Миколаїв, також прослухати на українському радіо Миколаїв. Цій темі буде присвячено не один ефір, тому якщо ця тема вас цікавить, долучайтеся до перегляду, також можете дзвонити під час ефіру до студії. Дмитро, дякуємо за візит. Дякую.